подякувати за підтримку і злагоджені з дій прокуратури Полтавської області, спецпідрозділи, слідчі управління ГУНП Полтавської області, а також міського голови міста Кременчука за сприяння та допомогу у боротьбі зі злочинністю. До речі, Роман Анатолійович Скромніч, сьогодні я буквально об 11-й представляли керівника ГУНП, нового керівника ГУНП Полтавської області, був особисто присутній голова Нацполіції Климентій Володимирович і озвучив, навіть тут я готувався, і він озвучив перший, що апаратури на саме яка задіяна для виготовлення цієї речовини, вартість, вдумайтесь, біля 1 тонни. І особисто голова Нацполіції України похвалив Романа Анатолійовича за її колектив за якісно проведену цю роботу. Звичайно, вона триває, але як мінімум, знаєте, скажу, по побутовому, у мене душа хоч трошки сьогодні спокійніша, що ми принаймні щось почали в цьому напрямку активно працювати.